Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Завтра, неділя, 37 неділя після п'ятидесятниці, з цього дня свята Православна Церква починає готувати своїх духовних чад до спасительного часу святого і Великого Посту. І Свята Церква, готуючи нас до цього святого поста, сьогодні нагадує нам історію про Закія Митаря. Спаситель проходив через місто Єрихон. Його оточували багато людей, які окружили його, які тіснили його. І один чоловік по імені Закхей, начальник митарів, хотів побачити Ісуса, хто Він є, побачити лице Спасителя. Але Він не міг цього зробити, тому що був малий ростом. Тоді він пішов наперед тою дорогою, якою мав проходити Спаситель, знайшов дерево, смоковницю, заліз на неї, щоби. Звідти побачити Спасителя, коли він буде мимо проходити. Спаситель підійшов до смоковниці, підняв голову, подивився на Закея і каже йому, Закєї, скоріш злізай, тому що сьогодні я маю бути у твоєму домі. І Закей поспішно зійшов зі смоковниці, смак... прийняв Спасителя у своєму домі. З радістю. Закий рахувався грішником, тому що він був метарем. Метарі всі рахувалися самими останніми людьми для євреїв, тому що вони збирали податі з єврейського народу і віддавали рим, римлянам, які тоді володіли Палестиною. Тому метарів рахували самими падшими зрадниками, і люди почали роптати і говорити між собою, що спасити зайшов. У дім грішника, закий почув ці нарікання і встав і каже: Господи, половину маєтку я віддаю бідним. Якщо я когось чим, чимось образив, я повертаю вчетверо. Тоді Спаситель сказав е, тим, хто був в домі сьогодні спасіння. Прийшло у цей дім, тому що і він є сином Авраама, а син людський прийшов для того, щоб знайти і спасти загиблого. Таку священну історію сьогодні пригадує нам Свята Церква, готуючи нас до святого і Великого Поста. На перший погляд, здавалось, би, що нічого спільного між е, Закеєм. Між смоковницею, і з постом нічого спільного немає. Але це тільки здається, насправді є багато спільного. Євангельські історії, слова, вони мають декілька змістів. Є буквальний зміст, є переносний зміст, алегоричний зміст. І в алегоричному змісті смоковниця прообразує собою піст, який допомагає людині пізнати Бога, побачити Бога. І за зійшов на дерево поста, і звідти він побачив Спасителя. І не тільки побачив, він сподобався прийняти Спасителя в своєму домі і зробив все, щоб не загубити ту любов і та благовоління, яке він здобув перед Спасителем. Що таке піст? Про Піст говорять багато. Піст називають матір'ю силомудрія, піст називають духовним мечем, яким ми посікаємо духовні страсті і пороки наші, але піст ще й називається Тим знярядям, з допомогою якого людина відновляє. Божественну гармонію в своїй природі, Бог створив людину із душі і тіла. І, і душа і тіло були наділені божественною гармонією. Коли гріх війшов в людину, Адам згрішив, гріх це є неправда. І коли неправда зайшла в людину, вона почала розрушати ту гармонію, божественну гармонію, яка. Була в людській природі. І в людині почалася внутрішня війна. Одні сили душі поставали проти інших сил душі. І цей хаос, він почав розрушати людину, нищити людину. Коли людина жила в раю, то вона мала заповідь від Бога обробляти сад. Але ми знаємо, що Адам. Ходив більше в саду, чим працював. Він ходив перед Лицем Божим, а, і він мав ізобілі всього. І все йому служило, все було в гармонії. Коли Адам був вигнаний із Рая, то він трудився в поті лиця, але труд його не був нагороджений. Земля йому давала терні і волчці. Це було діє гріха, який нарушив гармонію. І в середині людини, і гармонії людини по відношенню до світу, який її оточує. Піст виставляє гармонію в людській природі. Тілесний піст виставляє гармонію в тілі людини. До потопа, який був 2200 років після ізнання Адама. Люди не вживали м'ясної е, скоромної їжі. І вони жили дуже багато. Адам, після знання із рая, він прожив 930 років. Невідомо, скільки він прожив в раю, але після знання він прожив 930 років. Е, останній е, допотопний наш е, праотець, Ной прожив 950 років. Кому було приблизно було приблизно 300 років він тільки женився, потім народив дітей. І коли йому було 500 років, то він почав готувати ковчег по Слову Божому, в якому він мав спастися від потопа. Після 100 років прийшов потоп, і після потопу Ной ще прожив 350 років. І всіх років його життя було 950. І всі ці люди не вкушали м'ясної їжі. Вони їли тільки злаки і семена, які ростила земля і плоди із дерев. До потопу не було жари, не було холода, не було зими, не було літа, була комфортна погода, як ми сьогодні говоримо. Але після потопа. Господь вже і учинив зим, зиму і літо, і появився знов і холод, і Господь дозволив людям кушати чужу плоть, тобто плоть тварин, птиць, риб, але продовженість людського життя зменшилась набагато. Люди почали жити приблизно 120 років. Навіть в вже потопні часи довгожителі були ті люди, які переважно вживали Ростительну їжу. Ми знаємо приклад із святих отців. Наприклад, преподобний Антоній, наш, Печерський, святий, прожив 90 років, а він був строгим посником. Преподобний Антоній Великий. Який жив в Єгипетській пустині, прожив 105 років, живучи все життя майже в пустині. Факти говорять про те, що ті люди, які ну, максимально намагаються зберегти в собі ту гармонію, яку Бог поставив у людині, яку Бог учинив в людині, ті люди, і більше живуть. І ті люди більше духовно досконалі, і ті люди більше розуміють Бога. Тому Святе Церква закликає нас у період Святого Великого Поста утримуватися від скоромної їжі кушати ростительну їжу, фрукти, овочі. І це є одним із засобів восстановлення, відновлення гармонії в тілі людини. А з гармонією приходить мир, спокій і радість. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, мужньо привчати себе до поста, можу трудитися над тим, щоб відновлювати в собі божественну гармонію, тому що вона тільки. Робить людину, способну розуміти Бога. Той, хто має гармонію в собі, він розуміє Бога, який є абсолютною гармонією, абсолютною любов'ю, абсолютним добром. Подивися в себе, християнин, чи маєш ти ту гармонію. Якщо немає, давайте будемо трудитися, щоб її встановити. Для цього нам Бог подарував святий великий піст. Нехай Господь допоможе нам і благословить нас.